Як ви думаєте, що в часи війни найголовніше? Правильно, туризм! Зокрема, так думають депутати Одеської міськради. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це «Перший міський». Я завжди казала, що цей молодик в цьому мішечку тримає грошики. 31,5 мільйон гривень було закладено в програму розвитку громадянського суспільства на 24-26 роки. Зараз поцікавимося, куди ці гроші підуть. Міська цільова програма сприяння розвитку громадянського суспільства, тобто нас із вами, буде включати дуже багато пунктів. Там буде і турбота про людей з інвалідністю, і про безпритульних тварин, звичайно ж, і на дуже багато важливих речей. Скільки на це закладено, невідомо. Але це все такі бульбашки на воді. Головне не це. Велетенські суми будуть витрачатися на улюблену нашими депутатами єрунду. Читаємо. По 200 тисяч гривень на рік щонайменше буде виділятися на сприяння культурному, міжнаціональному і туристичному розвитку міста Одеси. Півмільйона витратять вже цього року, 24-го, на проведення заходів, спрямованих на розвиток міжнаціональної взаємодії і збереження національних культур і традицій. Розшифровую. Фестивалі, туризм і все, що на це заточено. Тобто під час війни в нас немає інших завдань і занять, крім того, як дбати про туризм. Ну, про туризм що можна сказати? Ось, ми не можемо знімати, але в нас є морвокзал розбомблений. Да, давайте виділяти кошти на те, щоб люди приїжджали на це дивилися. В нас місто в розрусі, в повній, будинки падають, ми про це розказуємо кожного дня. Давайте залучати туристів, щоб вони приїжджали і дивилися на весь цей непотріб. Тому що на це грошей нема, але от на сам туризм гроші знаходяться. І не тільки на це. Допомога волонтерам складає якийсь там відсоток від цих 30 мільйонів, але найцікавіше – гігантські просто витрати на організацію і проведення навчальних тренінгів, форумів, круглих столів з питань розвитку громадянського суспільства. Тобто за наші з вами кошти депутати будуть сідати за круглі столи, пити боржомі собі, це зараз не реклама, а просто до слова, і вирішувати, от як же посприяти громадянському суспільству, щоб ми з вами розвивалися, щоб ми, напевно, були більш культурними, щоб ми менше дбали за те, куди йдуть наші з вами податки. 31 мільйон за 2 роки. Ні в що. Просто в повітря. В мене навіть витяг тут є з цих документів. Проведення соціальних досліджень і виготовлення інформаційних матеріалів, тобто це брошурочки, теж піде десь біля мільйона. А ще сприяння у розбудові довіри інститутів громадянського суспільства до органів публічної влади у вирішенні суспільних проблем. Довіряй міськвладі! Довіряй ділам, довіряй меру, всім довіряй, просто мовчи і довіряй, тому що така твоя доля, як одесита. Плати і довіряй. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам, будь ласка, в коментарі, бережіть себе. Мене звати Олена Концевич, і це «Перший міський».